Геннадій Дермановський родом із Маріуполя. Там прожив більше 20 років. Вперше на війну чоловік пішов у 2015 році. Тоді разом з іншими маріупольцями долучився до розвідувального батальйону. Нас закріплювали до інших підрозділів, як взводами, ротами, і ми по напрямках виконували свою роботу. За декілька років я побував майже всюди, починаючи від того самого Широкіно, підступи до Докучаєвська, Северодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Деякі підрозділи наші були на Станиці Луганській. Повномасштабне вторгнення Росії Геннадій зустрів у рідному Маріуполі. Тоді був у лавах 503-го батальйону морської піхоти. Побачив звернення Путіна про те, що він починає цю спеціальну військову операцію. Зрозумів, що це надовго така штука. От. І якраз таки зібрав рюкзак, а потім поїхав на службу. Вже знав, що найближчі тижні я додому не повернусь. Між боями військовослужбовці намагалися допомагати своїм рідним, які на той час перебували в оточенні. У Геннадія в Маріуполі залишалися син і колишня дружина. Вибору не було. Ти знаєш, що в тебе є син, твоя кров, і ти маєш захищати його, щось привозити, бо не було що їсти. По околицях бої, а по центру міста апокаліптичний пейзаж, і люди ходили з рюкзаками, там щось збирали. Десь якісь розграбовані магазини, щось там знаходили. Ситуація у місті різко погіршувалася. Деякі райони вже були окуповані. Тоді, каже Геннадій, зрозуміли, що єдиний вихід – перейти на Азовсталь. Це така операція була достатньо трагічна, серйозна. Дуже багато хлопців загинуло, бо ту колону, яка йшла вночі, вона йшла через вже захоплені території. Деякі вулиці вже були під вогневим контролем. Нам довелось прориватись зі стрілкотнею. Нас там чекала засада. Колона була розбита частково, дуже мало автомобілей. Взагалі доїхало до хоча б там 200-300 метрів до тої Азовсталі. Вже вся решта особового складу, вони всі вже пішки забігали, відстрілюючись. От. Це все супроводжувалось артилерійськими обстрілами. Деякі хлопці навіть перепливали через річку, бо там якраз таки біля того заводу, там річка Кальміус. На плотах, на вплав хлопці тонули, бо це велике, тяжке озброєння, тяжкі бронежилети і так далі. Достатньо. Ми так посеред собою називаємося, як висадка в Нормандії. Росіяни обстрілювали Азовсталь з усіх видів озброєння, розповідає Геннадій Дермановський. Великий потужний завод, який саме так само потужно розбомблений, понівечений в основному важкою артилерією, літаками і корабельною артилерією. Ми вже не вважали, що там 82-й міномет – це взагалі щось. Переміщатися між розбитими цехами Азовсталі було складно, каже морпіх. Іноді це займало декілька годин. Між передислокаціями відпочивали в підвалі заводу. Однієї ночі в це приміщення влучив корабельний снаряд «Град-М». Десь в районі 12-ї години ночі відбувся цей вибух. Я особисто прокинувся саме від цього вибуху і побачив тільки, це такі долі секунди, побачив і спалах, і іскри, пекло по всьому тілу. Умовно відчував руки-ноги, хоча б вони більш-менш вціліли, що вони на місці. У Геннадія була поранена нога і переламані ребра. Литковий м'яз, частину було я відірвано. Плюс уламками пошкодило з правої сторони. Ребра переламані були, як потім нарахували, їх 7. І від того якраз таки був пневмоторакс. Тобто одна легеня склалась і вона не працювала. Під час влучання декілька бійців загинули, ще декілька також отримали поранення. Вранці їх змогли перенести в бункер, де працювали лікарі. Черга до операції через декілька діб аж дійшла до мене. Тобто мене привезли на цю железяку, в цей бункер, і я лежав на проході, там, на матрасі і декілька днів, бо там були більш серйозні, взагалі критичні поранення. На Азовсталі критично бракувало медикаментів, каже морпіх, тому багато людей після важких поранень помирали. Складно було й з харчуванням, адже людям, які готували їжу, доводилося носити її під обстрілами. У нас була така позиція «Юпітер». Зараз вже, я думаю, можна говорити, позиція «Юпітер». І на них була покладена
основна задача харчування цього госпіталю, бункеру Железяка. Переміщення з того Юпітера до нас в Железяку, це 100% постійно в них в цій групі, яка несла їжу, були втрати або на шляху туди, або сюди до нас, або на шляху від нас. І коли вони спускались раз на добу до нас в бункер, то всі аплодисментами зустрічали, бо настільки це такий героїчний вчинок. Геннадій місяць лежав пораненим, а тоді вихід з Азовсталі. Відчуття невідомості, тому що ніколи не знаєш, що там буде в тому полоні. Тим паче ми знаємо, як вони відносились до 33-му, 38-му роках. Це все та сама радянська влада, вона ж не помінялася, це все воно і є. Найбільше, каже Геннадій, того дня запам'яталася тиша. Тиша за декілька місяців, тиша абсолютно повністю. От, і вже на той час почали цвісти дерева, вже зелена трава. Важко поранених оборонців Азовсталі забрали в лікарні так званої ДНР. Про те, куди потрапили інші, здогадувалися лише з чуток. Важко поранених повантажили в автобуси типу ПАЗ. І от декілька таких автобусів, вони вирушили в сторону Новоазовська. Як сказали нам, так поміж собою, да, то сказали, начебто, всі, хто не поранені, їдуть на Оленівку. У лікарні майже не було бійців, які ходили самостійно, каже Геннадій. Усіх поранених росіяни допитували. Комендатура ДНР, комендатури там, ФСБ. Ми так приблизно по шевронах щось могли орієнтуватись. Каже, хто там, які там ім'я, якісь дані. От, а потім вже починали розпитувати, хто де був, на яких ділянках, хто чим займався. Поверх, де лежали військові, охороняли. Це були здебільшого мобілізовані ДНРівці, прості цивільні люди, які за тими чи іншими обставинами лишились жити в Донецьку. І от зараз, на той момент, їх там мобілізували. Геннадія звільнили з полону 29 червня 2022 року. Під час реабілітації чоловік зробив своєму сину зустріч-сюрприз. Звісно, що він зрадів, бо не бачив мене декілька місяців, по суті. Зараз Геннадій Дермановський – амбасадор проєкту «Спорт» громадської організації «Серце Азовсталі». Він допомагає іншим ветеранам та пораненим бійцям повертатися до цивільного життя. Разом із ними ходить у гори, влаштовує кемпи та займається спортом. Основне – це спорт, активний відпочинок, відключення від того, що було, і концентрація на якихось продуктивних речах, які треба робити надалі, як себе розвивати в спортивному плані, психологічному плані. Нині Геннадій Дермановський живе у Тернополі, сам виховує сина. Тут благодійники придбали їм квартиру. Обрав це місто, каже, бо воно підходить для байкерства. Вперше на мотоцикл Геннадій сів у 1998 році. На байку об'їздив майже усі великі міста України. Мотоцикл, каже морпіг, допоміг і на війні. Під час оборони Маріуполя ним декілька разів доводилося їздити містом. Умовно, якщо ти пробив два колеса на машині в Маріуполі, все, ти її не мав в тебе машини. Тому що ми розуміємо, що не працювали ні шиномонтажі, сів на моцик, де й поїхав. Ну і плюс це маневрений різновид транспорту. У кацапів є навіть такий різновид військ, що вони на мотоциклах штурмують. У байкерів, якщо ти служив в армії і навіть і десь був в якихось гарячих точках, ну це круто. Це ти підтвердиш, що ти чоловік, воїни доріг, такі мандрівники, аскетичні вікінги, да, сучасності. І тут, бац, починається війна, і ти собі зібрав свої речі і втік. Так не складається образ. Ти маєш його підтверджувати чимось. Тому справжня байкота, вона зараз і на війні. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль.